У Парижі на вихідних продали одну із найбільших колекцій – шанувальника Beatles. Власник збирав усі можливі речі, що стосуються гурту. У нього вдома 15 тисяч колекційних записів пісень ліверпульської четвірки. Якими експонатами француз вирішив поділитися і на що витратить гроші? Далі в сюжеті. Два дні Париж був мекою для фанатів Beatles. У французькій столиці продали з молотка одну з найбільших у світі колекцій, яка стосується легендарного гурту. Тут були і рідкісні вінілові платівки, і ляльки учасників Beatles, автографи, фотографії та книги. Своїм, без перебільшення, головним життєвим надбанням перед виходом на пенсію вирішив поділитися з іншими шанувальниками 60-літній француз Жак Волькув. У 1967 році я поставив перед собою абсолютно недосяжну мету – оволодіти всім, що стосується Beatles. Щоб себе потішити, я хотів повернути ці речі людям, які мають таку ж пристрасть, як я. Я надам друге життя цій колекції, адже все одно не зможу забрати її з собою у могилу. Усього на аукціон Жак Волькув приніс 332 експонати. Серед них – справжня перука Beatles, листи, написані Джорджем Харрісоном та Рінго Старром, диск «My Bonnie», підписаний Полом Маккартні. Найдорожчим експонатом була одна зі світлин відомої фотосесії Beatles, де учасники гурту перетинають вулицю Еббі Роуд або ж Монастирську дорогу на пішохідному переході. Її забрали за 13 тисяч євро. Згодом назва цієї вулиці стала символічною. Так музиканти назвали альбом, який був їхнім останнім проєктом у повному складі. Для мене Beatles – виконавці століття, не менше. Маленьке диво з'єднало цих чотирьох хлопців разом. І таким чином виникла виняткова музика, яка ніколи не старіє. Гарно мати у себе невеличку річ із підписом одного з учасників гурту – Маккартні, Гаррісона чи Леннона. Неважливо, кого. Попри таке захоплення фанів, майже чверть експонатів залишилися на полицях. Власник колекції здивований. Каже, ціни доволі демократичні і стартова вартість була значно нижча, ніж заявлено у каталозі. Тим не менше, відвідувачі задоволені, бо могли придбати ексклюзивні речі улюбленого гурту. А сам власник не тільки поділився справою свого життя, а й заробив кругленьку суму собі на старість. Віталія Кушмирук, новини, телеканал «Інтер».